У першому періоді зустрічі хмельничани вже встигли закинути атомникам три шайби. Зробили це Дмитро Беспалько та Михайло Перкун. Але далі гра пішла у зовсім іншому напрямку. Власне, намагалися бути результативними хокеїсти обох команд, але атаки нетішинців увінчалися успіхом. Що, на думку капітана хмельницьких гравців, говорить принаймні про дві речі. Не все в нас добре, тому що перший період ми вигравали 3-0, а в кінці гри єлі-єлі зіграли 4-3. Ви самі бачили, тим паче, що ми грали останні дві хвилини втроєм. Тяжко було, звісно. І Нетішин, звісно, дуже сильно підтягнувся. Я думаю, Нетішин теж побореться за хороші місця, не так, як в той рік. Після того, як нетішинці зрівняли рахунок 3-3, усі чекали на переможну шайбу. Часу залишалося небагато, і саме цей останній штрих і поставив хмельничанин Дмитро Беспалько. Перемогла команда Проскуров 4-3. І з аналогічним рахунком цього дня закінчилася ще одна зустріч чемпіонату регіональної хокейної ліги Центрально-Західного дивізіону. Чернівецькі пінгвіни перемогли 4-3, житомирський «Спартак». У наступну суботу Проскуру зустрічатиметься з вінницькими гайдамаками. Стосовно чемпіонату області, то в цих змаганнях виступатимуть ті ж команди, можливо, за участі ще однієї нової. Чемпіонат області, звісно, буде цікавий. Я думаю, що може ще буде додатися команда Волочиська, якщо ми дозволимо грати їм під волочиським хокеїстам, то ще може бути одна команда. І ще одна позитивна новина в світі хокею шайбою. Для хмельницьких дітлахів відкрили секції, де вже займаються 30 хлопчиків. Знайшлися й тренери-ентузіасти, котрі вважають, це ще зовсім не межа, і займатися хокеєм може значно більше дітей.